Христос Воскрес! Це «Живе телебачення» і ще одна добра розмова, яка виходить в ефір як продовження ініціативи Блаженнішого Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви «Зцілення ран війни». Це розмова про тих, хто сам знайшов спосіб зцілювати свої рани, а те, що рани є у кожного з нас, сумніву немає ні в кого. І про тих, хто допомагає іншим подолати ті страшні часи, які ми переживаємо, знайти вихід з глухого кута, в якому іноді опиняємося, підтримати одне одного і пережити оці страшні випробування, які випали на долю нашого покоління. Ми говоримо із капеланами, волонтерами, на жаль, спілкуємося і з тими, хто втратив своїх рідних, це також для них зцілення їхніх ран. Ми говоримо також із людьми, які вміють допомагати іншим за будь-якої погоди, за будь-яких обставин, за будь-якої ситуації. Ці люди називаються волонтери. Звісно, кажуть, волонтерський рух – це феномен нашого часу. Якби не всі страшні події, які в нас відбувалися, майдани, війна на Сході, повномасштабна війна, чи знали б ми, що таке волонтерський рух? Але, на щастя, навіть такі складні обставини допомогли нам розкрити найкращі сторони душі української людини, якими вона готова ділитися у цей важкий час повномасштабної війни. Сьогодні ми будемо спілкуватися із Софією Андрущенко. Вона також волонтерка. Волонтерка, як і всі небайдужі люди. Але насправді Софія є студенткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона майбутній фольклорист. Хоча, як на мене, фольклористи, вони формуються ще в дитинстві, тож зараз Софія просто вдосконалює всі свої знання, як майбутній уже фаховий фольклорист. Софійко, я вітаю в нашій студії. Добрий день. Можете говорити навіть трошки гучніше, тому що це програма, яка розрахована на те, щоб ваш досвід став в нагоді комусь. Отже, ви маєте кожне слово донести до тих, хто вас дивиться і слухає. Ну, це жарти, звичайно. Однак, я знаю, що ви, в принципі, із цієї родини, яка завжди стояла на патріотичних позиціях, вас так виховували з братом Степаном. Навіть уже той факт, що ви обрали за професію свою вивчення, збереження української культурної спадщини, фольклорної спадщини, найперше, багато чого свідчить. Однак, є волонтерська організація, фонд, який щоденно практично в соцмережах оголошує про певний збір. І я намагаюся цим людям допомагати, тому що я їм вірю як собі. От скільки можу на цей день, коли оголошується збір. Але я точно знаю, що цей збір – це і праця нашої сьогоднішньої гості. І ці люди пакують для наших воїнів на фронті наплічники, аптечки першої допомоги, все необхідне для того, аби зберегти їм здоров'я, а при пораненні надати там на місці першу допомогу і доправити їх до пункту, де їх стабілізують і будуть вже лікувати. І ці аптечки вміє сортувати і складати із цієї допомоги, яка надходить від добрих людей, саме наша Софійка. Я хотіла спитати, як так сталося, що з першого дня повномасштабної війни ви опинилися серед тих, хто формує для бійців на фронті аптечки, наплічники, рюкзаки, бандажі, турнікети. Ви все про це знаєте? Сталося це дуже просто. Якось якраз відзначалися в кінці лютого дні пам'яті Майдану, ось і тих подій. І я перебувала якби теж на цих подіях постійно. Ось. А потім вечорами нам якось з родиною запропонували, ви не хочете прийти допомогти поплести сітки? Бо дуже треба там термінове замовлення. А хто запропонував? До того я волонтерством не займалась, ну, хіба що, якщо можна вважати волонтерством, там деякі такі більш культурні речі, тобто там співати, колядувати в госпіталях чи щось таке, ось більш для душі. А таким практичним волонтерством, ось фактично ще до повномасштабного, нас запросили наші друзі, і тому що біля мого дому є, і ще тоді був невеликий волонтерський центр, де саме плели сітки. Ось. І ми туди прийшли, ми ніколи до того в житті цього не робили, якби не занурювалися. З родиною? Ну так, з бабусею, з мамою, з братом.
От, і кажемо, що робить? Нам дуже-дуже швидко, прямо за кілька хвилин показали, як робити, бо жінка, яка цим займалась, дуже поспішала. Ось, і вона показала і поїхала. І от ми лишились наодинці з цією сіткою і якось за кілька днів навчилися, як її плести. Тобто це ви всією родиною зробили маскувальну сітку для воїнів? Так, бо нам сказали, що це ну дуже треба, терміново. От, ну і ми сіли, зробили, як уміли, як нам показали. Ось, і потім, оскільки цей штаб знаходився в підвалі, то ми так між собою говорили, що ну, там, якщо що, то ми тут у нас є чим зайнятись. От, ну так воно і вийшло. Почалась повномасштабна, ми такі, ну, пішли плести сітку. Софійко, чи правильно я розумію, що ваша родина не виїздила з Києва від початку повномасштабної війни? Ну, основна частина родини, ми були всі в Купці, тут в Києві, частина там... вибиралася з-під окупації, але вибралась, слава Богу, і ну, під Києвом. І все було добре. От, але отак ми якось вирішили, що ми будемо тут, оскільки є де сховатись, в принципі. В підвалі оцьому, так? Так, є що робити, і цього потребують. І посипались, насправді, замовлень дуже багато. Всі просять сітки, щоб накритись, щоб сховатись. І це і від дронів, і від там, розвідки, і ну, взагалі, щоб закривати всі ці позиції. І ви досі платите сітки? Я – ні. Ну, і хіба що інколи, там, коли не вистачає там, рук, угу. Дуже треба. А хто плете з вашої родини досі? Досі плете бабуся. Вона прямо в це занурилась з головою, і вона ось від початку повномасштабного практично кожного дня, якщо вона не хворіє і не виїздить кудись з дому, то вона кожен день зранку до вечора плете сітку. Я можу поцікавитися, скільки бабусі років? 70. Ну, молода бабуся ще може плести сітки. Так, так. Ну, вона насправді дуже втомлюється, і це страшенно виснажлива робота, але от вона вирішила присвятити себе повністю цьому і кожного дня це а робить. Як вона це вам розказує? Я вирішила себе присвятити, чи вона по-іншому якось я просто це бачу це. Мені просто цікаво, як люди знаходять от для себе свій фронт, так, свою діляночку якусь, аби допомагати всій країні вижити в час повномасштабної війни. От ваша 70-річна бабуся. Ну, для неї це те, що вона може зробити, і те, що вона реально відчуває, що це помічне. Тобто, ну, там, багато вона на збори не задонатить, ось, бо, якби, пенсія не така нерозтяжима, ось, і, якби, таких, якби, слідкувати за соцмережами і там щось шукати, це не її. Ось, тому вона знайшла для себе це і робить це, бо вона кожного дня чує новини і розуміє, що дуже тяжка ситуація і треба з цим щось робити. Це бо... ви бабусю з окупації витягували? Ні, не бабусю. Ось, але ну, вона завжди була з нами угу. Весь цей час. Ось, і... Гаразд. Як ви опинилися серед тих, хто вміє сортувати аптечки для воїнів, знає, як має бути укладений наплічник? Як ви вивчили оцю науку, до якої, можливо, в мирний час ніколи би не наблизилися? Так, це друга частина цієї історії. Ми якийсь ну, пару місяців, там до літа, фактично, 22-го, ми займалися тільки сітками, тому що багато людей із цього волонтерського штабу, які плили раніше, вони просто не могли добратися до цього місця, бо там метро не їздило, транспорт весь перекритий, ось. І ми якби зайнялись цим, бо це треба було ось підтримувати. А потім з'явився наш друг Валерій Гладунець, ось він приїхав. Відомий фольклорист, і... основоположник багатьох дуже проєктів і багатьох ансамблів, ну, так, так, він відома теж, людина. Якби, так. Ми з ним багато перетиналися в житті, тому що якби спільною справою займалися, ось, і займаємось досі. І також спільницею цього почину була Мирослава Вертюк, наша із музею Гончара, і вони разом кажуть, от давайте робити щось більше, бо якби сітки – це добре, але треба якось розвиватись. Ось. Треба і, якось розвиватися. І Валерій каже, ну, у мене в Америці є знайома, моя подруга, ось, і у неї там вона, українська громада, значить, вони пропонують надсилати гуманітарні вантажі. Беремо? Кажемо, ну, давай. Звісно, беремо. І побільше. І ми нам це треба. Прийшов перший цей вантаж,
Я пам'ятаю, ми вивантажили, я не пам'ятаю, це було 2 чи 3 палети різної гуманітарки. От, і ми приходимо, дивимося на це такими очима, і думаємо, боже, що з цим усім робити? Воно там переміжку англійською, німецькою, якимись ще мовами, все, всі це медицина, одяг, їжа, все підряд. От, і ми почали розгрібати цю велику гору, і розуміємо, що ну, зараз наша місія – це все якби розподілити, але ми, ну, якби, Валерій займається волонтерством із 14-го року, то він нам допомагав дуже сильно в цьому. От, але ми разом поступово цей світ для себе відкривали, вчилися і, ну, фактично на такому практичному досвіді. От, запитували військових дуже багато, які приходили по це, ось, і консультувалися з ними, як краще, як їм зручніше, яку кількість їм потрібно, що саме, для чого його використовувати, в якому випадку це, в якому це. От, і з часом воно так якось вже вклалося в голові, що ось це медицина для лікарень, це ми відсилаємо на шпиталі, ось це такмет, його потрібно там відсортувати, там виняти китайські турнікети, покласти нормальні. Ось, нормальні там, це українські? Ну, їх є кілька виробників, в основному американські, і один визнаний зараз теж міжнародними організаціями, що він підходить, це Січ українського виробництва, ми теж його закуповуємо. А інші – це американський КАТ, Софт, ТІМТІ і там ще пару. Бачите, як ви вже вільно оперуєте цими назвами, це означає, що ви могли б вже ще й когось консультувати. Ну, це ще далеко мені до того, щоб когось консультувати, але загалом це просто такі найпростіші речі. Я вважаю, чесно, що зараз особливо це має знати кожен українець, тому що особливо ті, у кого там родичі воюють, чи друзі, яким потрібна допомога, ну і взагалі, хто би хотів допомагати, бо дуже велика була проблема на початку повномасштабно. Ну, вона і зараз є, але вже трошки люди розібралися. А тоді, якби, для багатьох людей, як і для мене теж, це було щось супер нове, незнайоме, і дуже багато неякісних речей потрапляли у військо, і там всі починали там, о, треба турнікети, зараз ми зробимо їх в себе в гаражі і будемо віддавати на військо. Але це так не працює, тому що треба, ну, прагнути до якості і до вже якихось випрацюваних речей, бо в світі це війна не перша, от багато досвіду є, і на чому, власне, про це дізнаватись і будувати. Як ви зараз уже сортуєте оці аптечки чи ці наплічники? Чи маєте ви відгуки від воїнів, з якими ви контактуєте? Чи це щоразу інший підрозділ? Чи зав'язалася у вас, можливо, дружба з тими, для кого ви працюєте на фронті? Ну, у нас діяльність передбачає співпрацю з дуже багатьма підрозділами. І ми не обрали його, він сам так склався, цей формат, бо, можливо, варто було б більше зосереджуватись на допомозі якимось конкретним підрозділам, бо це, ну, збільшує ефективність. Угу. Але так у нас вийшло, що ми допомагаємо тим, хто до нас звертається. Ну, тобто, якщо є якийсь конкретний підрозділ, якому там контакти, друзі передали, от сюди можна звернутися, вони нам дзвонять, кажуть, нам у нас такі-то потреби, ми там зв'язуємось з медиком, це все дізнаємось, яка в них ситуація, що треба, ось, і намагаємося передати по максимуму. І, звичайно, є вже підрозділи наші друзі, яким ми постійно допомагаємо, і які нам багато розказують про те, як це працює, і що оце помогло, оце не помогло, оце більше не шліть, воно там не працює, або навпаки, давайте ще. Ось. І найголовніше в цьому всьому, ну, такий, який найважливіший для мене відгук, це коли хтось каже, що от оцей турнікет, який ви передали, от тільки що моєму побратиму врятував життя. І це просто, ну, я навіть не можу це відчуття словами передати, наскільки це надихає і наскільки ти відчуваєш, що ого, ти реально щось зробив важливе в цьому житті, що ось цей військовий буде жити. А чи були у вас зворотні випадки, коли ви сумували через те, що щось пішло не так, або щось було комплектоване не так, і ви робили з цього висновки, чи сумували, чи журилися? Всяке буває в житті волонтера.
Ну так, да, ну насправді дуже багато різного. Дуже такі тяжкі ситуації, коли ти готуєш якусь посилку і потім дізнаєшся, що вже нема кому її слати. І таке теж було в нас, і це дуже важко. Ось, але ну, тому ми намагаємось це все зробити якомога швидше, бо, власне, мета і основна сила цього волонтерства загалом, як явище, в тому, що допомога може надійти швидко, оперативно, туди, куди треба, точково, бо держава з своєю бюрократичною машиною не завжди з цим справляється. Ось. Тому наше завдання – це от швидко доставити те, що треба. І не завжди це виходить, звичайно. Бувають такі випадки. Буває те, що нам кажуть щось там, ой, ви передали, а там хлопці там один раз передавали якісь сушені, ну, напівготові супи, тобто які там водою заливати. І там були якісь гриби, чи щось зіпсувалося, от і потруїлися хлопці, там, і потім там ліки слали. Ну так, от, лише ну, потруїлися на рівні там. Ну так, та, ну, тобто всяке буває, дуже різне. Але там, ну тобто, намагаємось якби збирати ці відгуки по максимуму, щоб і свою роботу теж вдосконалювати. Софійко, от скажіть мені таку річ. Волонтери – це люди, які працюють не за зарплату. Чи за зарплату? Та ні, ну хто ж не платить. А ви ще навчаєтеся як студентка. Ви стипендію отримуєте? Стипендію зараз уже ні, але я ще працюю в музеї Гончара як наукова співробітниця. От тому зарплата в мене є, ось, але я так і тим, і сим намагаюсь займатися, бо і те все потрібно. І... Тобто все потрібно – це для вас кредо. Я так розумію, бо ж сидіти в підвалі постійно, так, чи десь на складі, не будемо казати, де знаходиться все, що ви сортуєте для воїнів, це світу Божого не бачите. Ви молода, ви, ну, студентка, так, хотілося б там якихось трошечки інших справ, інших розваг. Як оце все балансується? І як оце кредо ви виробили там, де треба, чи це треба? Ну, це кредо дуже легко виробляється, коли в тебе над головою літають ракети, і ти розумієш, що ну, і друзі твої гинуть, і це... Ну, якби обов'язок кожного, якщо ти там мовно. Ну, ви ж бачите, є що обов'язок не кожного. Люди ну, дуже по-різному ставляться. Ну, я розумію, ну, тобто я не розумію, але розумію, що бувають різні люди. Просто я для себе, ну, це так розумію, що якщо я не на фронті, якщо я не воюю якби напряму, то я маю допомагати тим, хто це робить за мене і тим, хто мене захищає. Це мій обов'язок ось, і це найменше, що я можу зробити для них. А все інше, це якби найважливіше те, в що я б хотіла, і те, що вкладаю в свої сили, це розвиток культури, якби це гучно не звучало, але, ну, в принципі, воно так і виходить. Хоча я, по суті, просто продовжую робити свою улюблену справу, тобто різні прояви традиційної культури української і музика, спів і відтворення одягу, традицій, і поширення цієї інформації для людей і в Україні, і поза Україною. От. І це, власне, те, чим я з дитинства займаюся, і чим я хочу займатися і далі. От. І зараз теж відчувається, що це важливо, що це затребувано, і, тому що ми маємо зберегти цю свою культуру, маємо зберегти своє українство. От. І це теж таке завдання, яке, оскільки я ще навчаюсь на фольклористиці і це і працюю в музеї, то це виходить моя і робота, і теж така мета, щоб розказувати про це людям, бо якщо мені дали ці знання, то я маю їх передати далі. Ось, якось так. На ваш погляд, наскільки оце ваше зростання в традиційній культурі, в музеї Гончара, по суті, адже ви живете неподалік, і все, що з ваших вікон видно, це те, що відбувається у дворі музею Гончара, всі фестивалі, всі виставки ви бачили першими з вікон свого помешкання. Наскільки оце ваше українство, як ви сказали, стало причиною чи фундаментом для вашого волонтерства? Чи ці дві речі
взаємопов'язані в житті. Ви, як, ну, мені здається, свідома людина, маєте відчувати цей зв'язок або казати, ні, його немає. Ну, він є, звичайно, я його дуже сильно відчуваю, бо все, що пов'язано з якби утвердженням допомоги Україні, щоб вона була, щоб вона жила, ну, це моя мрія і мрія мого оточення, в якому я виросла, середовище. Я дуже вдячна йому, що я в ньому опинилась і завдяки моїм батькам, і завдяки музею, який мене прийняв, приголубив і навчив всьому. От, я цей зв'язок дуже чітко для себе бачу, бо це все важливі речі, які я маю робити в своєму житті. І це таке, якби, ну, не те, що я це там кожного дня усвідомлюю, це просто щось, як установка така несвідома, що от ти маєш це робити. Ну, окей, роблю. Але я розумію, ну, я зараз бачу, що насправді от саме волонтерство включаються, ну, прямо дуже різні люди. Ну, і це настільки різні люди, що я кожен раз вражаюсь і думаю, ну, це круто з одного боку, що це можуть бути люди, ну, зовсім із різних сфер. Тобто у когось хтось там переконано російськомовний умовно, і він цим займається, бо він там відчуває, що це якась якоюсь мірою теж його обов'язок перед своїм середовищем. Ви зустрічали таких людей? Так, так, звичайно, багато. От хтось просто не ці речі якби не відфільтровує. Тобто він не розуміє, що все має свої причини і наслідки, і якби треба від чогось відмовлятись, і треба над собою теж якось працювати, щоб переходити максимально на все українське, бо від цього залежить наше фізичне існування. Ось бувають люди, які просто починають цим займатися, тому що їхні родичі або близькі йдуть на війну, і вони не можуть цим не займатися. Ось, хоча вони можуть мати різні переконання, ось, і це перетворюється в таке більше служіння близьким. Ось бувають люди дуже патріотично налаштовані, які теж, ну, якби відчувають це своїм обов'язком. Ви сказали, від чогось треба відмовитись. Вам довелося від чогось відмовитися, аби бути зараз такою, якою ви є, і займатися отак от щільно волонтерською справою? Ну, як сказати, мабуть, ну, найбільше, що зараз затребуване, чого не вистачає, це, мабуть, часу на все. Тому що от я зрозуміла, що час – це найбільш цінний ресурс, ну, після людей, звичайно, який ось потребує всі ці заняття. Тому що якби тобі було чуть-чуть більше годин, ніж 24, то можна було б ще більше зробити, ще якісніше. От. Але, ну, якось намагаєшся і не якби всю свою енергію максимально віддавати, щось собі лишати, щоб іще, ну, якби не впасти в якусь зробити там депресію чи ще щось. От, але і це в цьому дуже допомагають і люди, і музика, і те, що якось ну, ти усвідомлюєш якусь єдність людей навколо, і це все одно тримає. Навіть попри те, що зараз уже так трохи спав градус, на жаль, дуже на жаль. І згадуючи ті перші дні, коли всі такі, а, давайте будемо допомагати, просто така тотальна довіра, тотальна жертовність така ось всіх навколо. І така спільна справа, коли ти реально відчував, що ти не один, і тебе мільйон, і ти дуже сильний. А що ви відчуваєте, коли в черговий раз оголошується збір, а він не просувається, люди не жертвують. Або в черговий раз прийшло дуже багато вантажу, а ви настільки втомлена, що от просто хочеться на цих всіх палетах, як ви кажете, заснути. Що в цей час спрацьовує? Як ви вирішуєте оці от кризові моменти? Ну, як вирішую? Ну,
Інколи просто сумно, інколи нема сил, і ти ходиш, нема сил, ну де їх взяти? Потім десь взяв, о, пішов, закінчив. Скажіть мені те місце. Ні, ну це дуже різні місця. Насправді немає якогось рецепту, як себе підтримувати. Це дуже індивідуально і дуже ситуативно. І просто, там, не знаю, хтось тебе обійняв, сказав, все буде класно, і ти пішов далі робити. Або там, не знаю, зробили якусь справу, там, концерт, на який дуже довго чекали, там, заспівали, чи ще щось просто приємне. От. І, або ти просто дізнаєшся, що в черговий раз собі нагадуєш, що, ну, взагалі-то тобі не важко. Ти знаєш, кому важко, тому давай, іди і роби. Як ви вважаєте, якими нас зробили оці випробування? Я розумію, що вони тривають, і ще невідомо, скільки будуть тривати. Я маю на увазі і повномасштабну війну, і обстріли наших міст, і те, що ми бачимо в тих містах наших золотих, які руйнують і рівняють із землею. Що в нас, як в нації, оці випробування, ця війна відкрила, можливо? Якими вона нас зробила? Ви маєте мати якусь свою думку, чомусь мені здається. Ну, я бачу людей, які дуже змінилися з початком цієї повномасштабної війни, які змінили кардинально свої погляди і там умовно або перейшли на українську, або відмовились від свого якогось російсько-впливного минулого, от, які навіть відмовились від своїх родичів і від своїх близьких, які не перейшли на бік світла, так скажемо. Ось. І я бачу людей, які от змінилися і дуже сильно включились в цей процес і роблять неймовірно круті речі. І це дуже радує і надихає. І таких людей все більше. І, можливо, я інколи так думаю собі, що, можливо, це в мене просто таке прекрасне коло знайомих, що такі чудові приклади навколо. Ось, інколи ти так трошки з своєї бульбашки виходиш і такий, ой, дуже сумно. Але цього суму стає набагато менше. І я сподіваюся, що якимись маленькими кроками ми все-таки рухаємося до того, що ми якось відновимо в собі цю свідомість, хто ми, що ми і навіщо. Тому що дуже багато є громадян, які не усвідомлюють своє місце тут і не усвідомлюють свої сили, які вони можуть вкласти в це. Тому що якщо всі вкладуть свої сили однаково і віддано, то це буде дуже крутий результат, так як це було 24-го. І останнє, маємо ще кілька хвилин. Я ж сказала, що Софійка фольклористка, вона грає на скрипці, вона співає в багатьох фольклорних гуртах. Пам'ятаємо, раніше ви маленько були в Орелях, тепер є Щука-риба з вашим братом Степаном. Як ви вважаєте, оця от народна пісня, ця культура наша традиційна, в яку ви закохані, яка є фактично вашою працею, майбутньою і теперішньою. Наскільки вона була для вас зціленням в той час, як бомбили Київ, літали ракети, як ті перші дні повномасштабної війни? Чи навпаки, сама волонтерка дала вам оці от сили жити далі? Що було зціленням вашої особистої травми на початку цих важких подій? Це дуже цікава історія, тому що це було, здається, десь в середині березня 22-го, коли такий був стан максимально пригнічений, напевно. Відсутній емоційна якась стабільність. От. І багато теж тих, з ким я спілкувалася, моїх друзів, які там постійно в цьому занурені теж, і багато хто казав, що я не можу співати, я просто не можу. Такий стан дуже важкий, що просто нічого не йде і дуже важко. Ось. І я теж не зовсім розуміла для себе, що зі мною відбувається. Але раптом надійшла така пропозиція від
пані Ірини Жданової, яка організовує ліцей імені Чурюмова для дітей. І це дуже класна ініціатива, яка ще з'явилася вже давненько. Ось, і вона займалася освітою для дітей із окупованих територій і переселенців, і дуже така потужна ось ідея. І запросили мене, і якби кажуть, знайди ще когось, хто би міг для дітей онлайн проводити заняття зі співу, хто би міг їх підтримувати ось в цей час, бо діти ж теж, їм складно, страшенно. Ось, і я думаю, ні, куди, я співати, і тут стільки сіток треба робити, і часу зовсім немає, і то, і сьо, якось зовсім не хочеться, і сил нема. Але думаю, так просять, можна попробувати. Добре. От це ж діти, треба дітям допомагати теж. От, і нас тоді двоє погодилось, я і Оля Карапата-Схотова, яка теж з дітками співає. От, і ми вдвох по черзі кожного дня, через день, по годині ввечері з цими дітьми співали. Це були дуже різні діти. Одні там, умовно, були десь за кордоном, хто вже виїхав, інші там по різних містах, селах. Хтось взагалі там в коридорі із ліхтариком в Харкові десь сидів під ковдрою і слухав ці заняття. От, і ми просто співали з ними різне, якісь дитячі пісні, ігри, якісь веснянки, купальські, потім уже літо почалося теж. І от фактично від цього, з квітня по десь, я не пам'ятаю, вже по липень, здається, щось таке, оце ми співали. І це було дуже, дуже цікаве явище. Я навіть досі не знаю, як його для себе описати, тому що от щоб не, це з'явилася якийсь стабільний елемент, що ти знаєш, що щоб не було, ти маєш цього вечора в 6-й годинці включаєшся в Zoom і, співаєш з дітьми. І це було дуже дивно, тому що навколо відбувалось просто якийсь капець і жах. Але ти так виходиш на вуличку, стаєш під стіною і кажеш, а зараз ми будемо співати веснянки. Там якісь тривоги, якісь щось літає, щось вибухає, тобі байдуже. Ти співаєш, ти от зараз для цих дітей. Ви знайшли зцілення в служінні дітям? Служіння – це якось дуже гучно, але це було якесь таке і для них теж виключення з цього, з цієї реальності, що зараз ми співаємо все, і це якесь було для них відволікання, відпочинок, і самому теж це давало якесь натхнення, я почала співати регулярно, і мені стало легше від цього, тому що пісня, вона завжди допомагає, просто інколи ця музика і ця культура загалом, це те, що дуже багато енергії потребує твоєї, тому що це так здається, що воно там, просто пісня, просто собі там щось, явище, колядки, подумаєш, пішли, але це, такий дуже сильний обмін енергіями і обмін якоюсь людською любов'ю, що це дуже багато важить. І зцілює багатьох, і багатьом так допомагає і підтримує. Коротко, волонтерство не вмре? Не поляже. Не вмре, не поляже. Волонтерство теж як рятівна ниточка для багатьох в час біди. Принаймні, про це ми говорили сьогодні з нашою гостею, студенткою Київського національного університету імені Шевченка, факультету фольклористики, Софією Андрущенко, волонтеркою, яка присвячує весь свій час тому, щоб допомагати своєму народу, і своїй державі, своїй армії. Дякую, Софійко. І вам спасибо. Хай вам Бог помагає. Дякую. Дякуємо, хто дивився і слухав. Дякую.